Отже, це що виходить? Я офіційно випускниця і диплом вже в руках. А, а що далі? Стоп. А давай зробимо трішки крок назад і згадаємо цей шлях. Я зараз працюю над своїм фінальним проєктом в університеті. Кожен проєкт – це якось так, ти ніби щось робиш, в тебе, допустимо, є ідея, або інколи немає ідеї, ти пробуєш їх якось знайти, і не можеш їх знайти. Але цього разу в мене була ідея, але я не знала, що саме я хочу зробити. Цього разу в мене була ідея, але я не знала, що саме я хочу зробити. Зазвичай в мене навпаки. Я знаю, що хочу зробити, але я не знаю теми. І ще зазвичай теми, які я вибирала, вони були більш сфокусовані, можливо, на якихось моїх персональних вподобаннях, інтересах, щось таке. А цього разу я захотіла зробити щось серйозне, так сказати, фінальний проєкт. І хочеться щось більш вже серйозного. Моя початкова ідея – це було робити проєкт про збереження української культури, так як вона зараз, і не тільки зараз, руйнується століттями роками. Це важлива тема. Але прям збереження української культури звучить дуже складно. Створити щось таке, щоб прям, я не знаю, глобальне, що буде зберігати ту культуру, я сама таке зробити не можу. Тому на мене якось само собою вийшло. І по якихось рекомендаціях викладачів я роблю просто книжку з ілюстраціями, так як я робила, яка буде про українські традиції. Я думаю, що це було б навіть цікавіше, якби це було якісь незвичні ритуали чи традиції, про які навіть, можливо, ми і забули. До цієї книжки ще буде, якщо, я надіюся, в мене буде час, будуть ще доповнюючі всякі елементи, і я хочу робити відбитки з лінолеума, печатки, відкритки, можливо. І саме для виставки, яка в нас буде, я хочу, щоб це було щось таке інтерактивне для людей, тому що, по-перше, це цікаво, бо багато людей будуть на цій виставці, тому що це виставка фінальна, випускний, вона буде декілька днів, там буде багато людей приходити. І мені б хотілося зробити навіть щось таке інтерактивне, щоб люди якось взаємодіяли з моїм проєктом. І проблема всього цього проєкту, кожного проєкту, коли ти його робиш, ти ніби його починаєш робити так впевнено, в тебе є ідея, або навпаки, не впевнено. І в тебе весь проєкт, ти не впевнений в своїй ідеї. Протягом цього всього часу, процесу, поки ти його робиш, 100 разів міняється думка. Такий ніби, мій проєкт класний, ідея сильна, і взагалі в цьому всьому є сенс. А з іншого боку, ти в якийсь інший день такий, а яка суть цього всього? Що це дасть людям? А що, для чого я це роблю? І коли такі думки є, це ти просто впадаєш в якийсь ступор і не знаєш, що далі робити. І взагалі, чи є сенс того всього, що ти робиш. Потім складно якось знайти фокус і знов повернути себе в цей проект, в процес, і якось зосередитись на тому, що саме ти робиш, що тобі треба зробити. Ось я зараз в такому стані. Вроді би, я і знаю вже, що я роблю, і я це роблю, але з іншого боку, я така, ніби щось і не то. Це в мене ілюстрації, над якими я зараз працюю, те, що в мене є зараз. По суті, вони взагалі будуть чорно-білі, бо я хотіла вирізати їх на лінориті, на лінолеумі і робити відбитки. Але я думаю, що, можливо, було б цікавіше додати до них трохи кольору. Поки що про колір я ще не думаю, тому що в мене ще не закінчені всі ілюстрації. До речі, це моя улюблена ілюстрація, вона в мене якось вийшла рандомно. Але вона дуже така, я не знаю, вона типова, я б сказала. Не прямо оригінальна. Вона
прикольна, але вона не прямо оригінальна. У мене завжди в кожному проєкті, я така думаю, це оригінально чи ні? Але оригінальності не існує в нашому світі, тому що все вже до нас створено. У мене є ще Великдень, в писанці такий Великдень. У мене є скетч для Різдва, у мене є Івана Купала, який я вчора пробувала зробити якби в негативі. Чи як це пояснити? Тобто, якщо я буду відбивати на лінолеумі, тобто оце от чорне, це буде лінолеум. І на ньому мені потрібно буде, те, що біле, мені треба буде вирізати. Тобто мені треба якось ще подумати, щоб це вирізати, тому що, наприклад, біле лице, лице робити чорним буде дивно. Тому мені треба буде робити біле лице, але біле лице мені буде складно вирізати, щоб, якось оці очка маленькі так залишити. По-перше, я не вмію робити все акуратно. Я дуже така, мені здається, в мистецтві я така трохи абстрактна, і мені складно робити щось акуратне і правильно. І трохи мені не подобається, що воно якесь ніби темне виглядає, тому це так, поки думаю. Це в мене буде про мистецтво, тут в мене буде про кераміку, тут в мене буде про музичні інструменти, тут в мене веснянки. І ще щось буде, я ще скетчів для цього не маю. Я робила спочатку все в квадраті, думала воно буде, але в мене останньому проєкті все було так теж в квадраті. І я думаю, щоб поміняти композицію, наприклад, тут я вже зробила таке, щоб воно було трохи таке в овалі якесь заокруглене. Тут буде, напевно, якийсь текст писати, типу, про що це таке Івана Купала, можливо, якщо це не буде надто багато елементів. Я тут думаю, якого формату мені робити цю мою публікацію. От така була мій минулий проєкт. Ось це. Це папір А3, але вона була, розуміється, менше. Була не на весь папір. І я думаю, я хочу, щоб цього разу була моя книжка більше. Але те, що вона буде, по суті, по ідеї, вона буде квадратна. Але як я думаю над розміром? Я беру папір. Це 2А3, тобто з 2А3 у нас буде А2. А2 це, звичайно, буде дуже велике, тому що якщо воно буде квадратне, ось воно буде таке величезне. Оце, якщо це одна сторінка, вона велика. І це вже, мені здається, занадто велика. Тому я думаю зробити таке, як це, але трішки більше. Мені цікаво дуже, що з цього всього вийде, якщо це відео буде про цілий проєкт. Як проєкт починався, як проєкт закінчився. Це, напевно, будуть зовсім якісь різні речі. Хто теж під час ресерчу, під час проєкту має просто 100 мільярд вкладок відкритих. Мене ці вкладки, і вони мене так дратують, але я така, типу, можливо, мені пригодиться. І я знаю, що можна зробити просто закладку, але мені легше мати все просто так і бачити, і типу, так, це я прочитала, це я ще не прочитала, а це мені, можливо, пригодиться. Але одночасно мене ці всі вкладки так дратують, мені хочеться їх просто закрити. Але коли закінчуєш проєкт, це потім такий кайф. Просто кожну вкладку закривати, такий I'm done. Наступні дні я домальовувала та створювала ілюстрації, думала над контекстом для книги та темами для ілюстрацій, займалась підбором кольору і стилю ілюстрації. Кожну ілюстрацію я починаю з легкого скетчу, зарисовки ідеї та варіантами різних композицій. Потім вже займаюсь більш детальним пропрацюванням. А в цьому проєкті я відкрила для себе новий підхід до малювання. Так як я враховувала, що мені потрібно буде ілюстрації пізніше переносити на лінолеум і вирізати, я малювала так, ніби я вирізаю, малюючи пляму і стираючи її частини. Так формувалось, наприклад, обличчя. Я почувалася як скульптор. Але такий підхід дуже цікавий, і ти ніби не знаєш, який результат тебе очікує. Пізніше до ілюстрації мені потрібно було ще написати текст про кожну традицію. Цим я займалася вже поза камерою, і також я малювала маленькі елементи, які будуть печатками, але до них підійдемо трішки пізніше.
до дедлайну, але виставка у нас через 2 тижні після дедлайну. Тобто, то, по чому мене будуть оцінювати, мені треба здати через тиждень. А роботи так багато. І точніше, я б сказала, можливо, ідей багато, а часу мало. Я б не сказала, що в мене прямо зараз режим турбо, але я кожен день працюю над своїм проєктом. А по ночах мені найкраще працювати вночі. Тому я сиджу по ночах і працюю над своїм проєктом. Вдень я не можу себе заставити. Знаєте, нас зазвичай пар зранку нема, не в обід, але весь час я вставала, коли мені треба було йти в універ, я вставала раніше, щоб зібратися спокійно. Сорі, мене не видно, але такий ракурс сьогодні. Щоб зібратися спокійно, всі піти. І сьогодні єдиний день, коли в нас зранку пара. Зранку. Гадайте, що? Я проспала. Тому я спізнюся на півгодини на пару. Але я просто не поставила будильник, хоча я пам'ятаю, що я його ставила. Я це пам'ятаю, що я його ставила. Я його поставила ще навіть раніше, щоб я собі спокійно могла зібратися. Я не знаю, як так вийшло. Мене розбудило якесь будівництво на нашій вулиці. Ой. Я з бананом, своїм сніданком. Іду. Bus crashes into us to die by your side. Such a heavenly way to die. Я йду додому. Дуже 7 година. Цілий день просто сиділа в комп'ютері. Сиділа, працювала за комп'ютером. У мене легка паніка. Тому що в мене лишився тиждень, мені треба зробити стільки всього, і в мене відчуття, що я не встигаю. Коротше, з одного боку весь час. Ти ніби встигаєш такий в один момент, потім в тебе різко паніка, що ти не встигаєш, потім ти такий себе заспокоїш. Ні, я встигаю, просто треба попрацювати. Потім знову паніка, я нічого не встигаю. І так весь час. Це останній ривок. Це треба добити. Такого відео, яке їм. Світло не вимре. Видно всі мене прищевидавлені. О, Господи. Це я так погано виглядаю, чи це насправді таке дивне освітлення? Hello. Я буду знімати просто світла, щоб мене не було видно. У мене залишається до дедлайну 3 дні. І мені треба стільки всього робити. Тому правильно, що я вирішила сьогодні робити? Я вирішила ввечері піти на концерт. Тому що у мене ж куча часу. Насправді на концерт квитки купляла раніше, ще десь місяць тому. Я знала, що в мене дедлайн, але я така... Головне думати, що все встигнеш. Головне знати, що ти все встигнеш. І головне робити все для того, щоб встигнути. Я зараз збираюся, йду в універ. Працюю, тому що мені треба багато всього зробити. Треба мені ще з викладачем поговорити. І потім з Елайзою ми йдемо ввечері на концерт Wet Leg. Where are we going? Brixton. To Wet Leg. The floor is weird.
You're like We didn't like the audience. yeah, they were bad. Yeah. Dog. And the sound was bad. Yeah. And I didn't like the lighting because it was like onto Yeah. the crowd. Also, our view was a bit rubbish. What? Our view wasn't very good. Yeah. Lots of bald people there. It's I saw so someone, she annoying was when- like filming that was just the back of someone's bald head. It's so annoying when you try to film and there's like a bald head and the lighting is like on the head. Also, they didn't play all songs. They had just few Yeah. songs and they didn't play. Yeah, they literally have one album. It was like an hour. At least. And it started really late. Yeah. We were waiting for ages. Yeah. At least we moved to the center of the crowd later. Yeah, with the 5 people who wanted to be there. Yeah. And we were like. Yeah, I I understand how that happened. I wrote it. Sorry. Just hitting you. Yeah. I really just turned around the whole time. I don't know how. How would you rate the concert? From 1 to 10, like 5. But like, I had an okay time. But it's just lots of 5 things and a were half. disappointing. Yeah. 6. Let's say 6. Yeah. Повернемось назад до проєкту. Фінальними етапами створення книги це було, звичайно, її надрукувати та зшити. Всередині книги я вирішила пришити ветенанку берегині, яку сама вирізала. А для зшивання книги я спробувала новий метод. Na história que guardo na memória são muitos céus azuis, muito blues. Ah, penso na distância que andei quando criança pra poder ir trabalhar. Зараз 4 година ранку. На вулиці вже світліє. І я зробила нарешті свої завдання. Зараз його експортую і загружаю. І це мій останній submission. Можна сказати, я майже officially graduated. Я просто... Я не можу. Перепрошую, можна швидше спати хочу? Невже це сталося? Тепер можна і поспати. І так, спустя декілька годин я йду здавати свою роботу. Я така рада. Все це здаю. Я така excited. Хочеться просто стрибати, танцювати. І ось останній дедлайн позаду. Я завантажила письмову роботу і здала фізичну. Ось така вийшла моя ілюстрована книжка про українські традиції та культуру. Особливе місце також займає вишита обкладинка, з якою мені допомогла Оля. Вона додає книзі досконалого фінального вигляду. Наступні дні були присвячені підготовці до виставки, тому попереду було ще багато роботи, щоб втілити всі мої ідеї. Я зробила ще одну книжку, а я вже все здала. І зараз тиждень підготовки до виставки. І я зшила ще одну книжку. В мене було 2 книжки, а першу я дуже криво підрізала. Забагато я криво підрізала, тому я вирішила, що на виставку я зроблю ще одну. Мені треба ще край обрізати, але край я вже піду попрошу, щоб мені обрізали, щоб він був прям рівним, щоб все було добре і нормально. А не так, як в минулій, то я піду в принтер і щоб мені там нормально підрізали. І зараз я також вирізаю всі ілюстрації, які є в цій книжці. О, якраз відкрилось те, що мені треба.
ілюстрації, які є в книжечці моїй, я їх переношу на tracing paper і вирізаю на лінолеумі. І це одну я вже вирізала. Я буду, звичайно, я буду не всі вирізати, тому що я буду ще рік тоді цей проект робити, якщо я буду всі вирізати. Я буду вирізати 5 і друкувати їх потім. Тобто оце заливати фарбою, блок цей, і відбивати на тканині. Тканин десь в іншій кімнаті. І це буде символізувати рушник вишитий. Але так як в мене немає стільки часу, ресурсу, навичок і можливостей вишити мої ілюстрації на рушнику, то я їх буду відбивати. І це буде висіти в мене на стіні. Отак, куртку пояснила. Бо мені здається, я про це нічого не розказувала. Я, знаєте, це коли ти заглиблюєшся в цей проект, бо тобі треба доробити, тебе дедлайни піджимають, тобі треба все доробити, ти просто випадаєш з реальності, і є тільки ти, і робота, і твій проект. І нічого в світі більше не існує. Я буду зараз вирізати ветенанку. Теж, тому що в цій книжці всередині в мене є ветенанка. Якусь ми вирізала цілий день. І мені треба вирізати ще одну. Ну це вже, я думаю, буде швидше, тому що я вже вирізала, вже досвід є. Я вчора почала вирізати, але я щось не так вирізала, і мені прийшлося сьогодні піти і купити знову папір, щоб наново вирізати. Тому сьогодні я вже купила 2 папери, і на всякий випадок. І да, сьогодні я виріжу це. Пришию, напевно, пізніше, коли виріжу книжку. Підріжу, обріжу цей край. Я її вчора зшила. Це теж було доволі швидко, до речі. Порівнюючи з тим, як я попередньо зшивала декілька годин. Ну ладно, не декілька годин, але довго. Це я просто раз-два, без всяких відео, без туторіалів, куди нитку запихати, голку запихати. Точніше, куди викудерку голку запихати. Я така раз-два, і взагалі вийшло, мені здається, вийшло взагалі супер. Краще, ніж коли я по відео дивилася. Практика, досвід. Для того, щоб надрукувати декілька ілюстрацій на тканині, я вирішила використати техніку лінориту і вирізати їх на лінолеумі, так як я планувала спочатку. Це зайняло достатньо часу і сил, але результат того вартував. Процес друку зайняв в мене всю ніч і 2 полотна. Було важко визначити, яка кількість фарби мені потрібна, бо замість пресу я використовувала свою силу і вагу. Зараз 4 ранку. Я надрукувала на одній тканині. Там вже на вулиці пташки співають знову. І світліє. Я під кінець друку тканини зрозуміла, скільки мені треба фарби, щоб воно нормально відбилося, бо воно мені нормально не відбивалося. Я передруковую на
другій тканині. В моєму випадку мені треба, от, щоб це виглядало, коли я наношу фарбу, щоб вона виглядала так от. Щоб прям було цю фарбу, цей слой фарби видно. Бо зазвичай лінолеум, коли робиш, ну треба якось, щоб воно рівномірно так виглядало. Не такими комками, як в мене, але в моєму випадку мені треба дуже товстий слой фарби, щоб воно от нормально відбилось чорним. Бо на минулому в мене все сіре вийшло. Отаке. Все повністю. Ілюстрація. Мені треба чорно. Маленькі елементи, з яких я зробила печатки, я використала на своїх візитках, тим самим створивши 58 унікальних візиток. Щоб закінчити полотно, я вирішила додати вишиті червоним елементи. З цим мені допомогла Оля, і так ми провели останню ніч перед виставкою. 0,33, останній день перед здачею. О Боже, я виглядаю як смерть. Вже є нитка. В мене є доказ, що я вишиваю. Я несу наше з Олею творіння сьогодні в університет. Good work, That's fine. That's totally fine. В день підготовки до виставки мені допомогли прикріпити моє полотно на стіну. А далі я додала трішки декоративних елементів, поставила свою книгу на скатертині, додала сніп пшениці. І ось наступив день відкриття виставки. Мій сетап готовий. Я дуже anxious цілий день. Оля, розкажи, яка я anxious? Дуже anxious, ніколи її такої не бачила. Привіт! Ми ще тверезі, але Софія дуже хвилюється. Ми пішли такі гарні, всі в вишиванках, вже свою вишиванку. Показуй. Ми відійшли трошки в бік, де менше людей, тому що в мене anxiety, social anxiety, і мені треба подихати. Я сказала, що так треба знімати, у мене дуже грязна камера, хоч витерти. Ми витираємо камеру. Можна без спички? А як це зробити без спишки? А я не знаю, як повернути назад до тебе. Я типу на себе включала, як назад повернути. Тут я вчилася. Ти знімаєш цілий цей 24 hours in Chelsea College of Arts with... Я не зняла в гарній будівлі, хіба назад вертатися. Це морг. Ми йдемо в морг. Помітно. Зазвичай страшніші. Це дуже страшна інсталяція. Ластівка. Дуже гарно. Це прям проект, який мені подобається. А давай ми тобі такі зробимо на кусках тканини. Давай ще відіб'ємо на кусках тканини і ти принесеш куски тканини. Женя. Це Triangle Space, де виставка нашого курсу «Графічний дизайн».
робила візитки для свого проекту. На яких я друкувала ззаді. Ці штучки. Я зробила штук 58 штук. І вони закінчилися в мене на виставці, типу, за 2 дні їх розібрала. Тому я вирішила, так як виставки ще залишилось 2 дні виставки ще залишилось, то я вирішила, що в мене лишилась тканина, то я вирішила ще повідбивати на тканині і зробити такі типу візитки, але на тканині. Зараз я цим займаюся, і потім я це зараз закінчу, і я їду в універ, щоб це поставити. І потім я ще піду на лайфдровінг, на останній лайфдровінг в цьому році. Взагалі мій останній лайфдровінг в університеті. Загалом якось і не зовсім відчутно, що от університет вже закінчився, але знаки є. Одночасно це якось і класно, і от цей етап, такий життя пройшов. І далі починається якийсь новий етап життя. А одночасно, типу, якщо якось згадувати щось, починаєш ностальгувати і такий сумно так стає, що вже не буде цих лекцій, пар зранку, з туторіалів, з викладачами, цих всяких зустрічей, обговорення проєктів, ідей. Як то кажуть, життя тільки починається. По суті, цей весь YouTube-канал побудований на моєму навчанні. І тут задокументований весь мій період навчання в університеті. Всі ці 3 роки. Останнім часом я просто часто задумуюсь, наскільки життя дивне. Ріжу останню. Нарешті. Вони в мене такі карманьки вийшли, але це так має бути. Це задумка така. Це крафт. Крафт не ідеальний. Ніхто не ідеальний. Алло, привіт. Я знаю, ти хвилюєшся. Перший день в університеті все-таки. В іншій країні, на іншій мові. Багато незнайомих людей. Але знай, все буде добре. Тебе чекають 3 незабутні студентських роки, наповнених творчістю, знайомствами, веселими емоціями, переживаннями, новим досвідом і дорослішанням. І пам'ятай, що я завжди поруч.